для Борейка Максима можете зателефонувати матері. Ось цю неповнолітню дівчину зловили у громадському транспорті, коли та збирала кошти на лікування хворого хлопчика. І таких шахраїв у Рівному чимало, які давлять на жалість простих людей, прикриваючись дітьми, таким чином незаконно наживаючись. А це ще один випадок у рівненській маршрутці. Чоловік збирав кошти на відкриття у Львові реабілітаційного центру. Збираємо 150 тисяч гривень. Прохання всіх бажаючих, хто має бажання і можливість, допоможіть, будь ласка, відкриттю реабілітаційного центру. Аби скриночників стало менше, благодійні організації та всі, хто дотичний до цієї проблеми, зібрались за круглим столом, щоб обговорити чинники впливу на шахраїв. Управління транспорту могло б вплинути на перевізників і водіїв, щоб ті не просто не допускали скриночників в салон громадського транспорту, і це вирішило, на мій погляд, на третину цю проблему. Відсотків 30 зразу б знялось би цих скриночників і зникло. За словами Олександра Петровського, контролювати скриночників повинна поліція, перевіряючи документи та їх достовірність. Для того, аби все ж зменшити кількість шахраїв, наразі готується документ, який повинен врегулювати законність благодійників, що збирають кошти. Якщо їх не обмежувати, не напрягати, то вони тільки сил набирають. Да? Тому не боротись з цим явищем, воно буде тільки розростатись. Правозахисник Гліб Олійник пояснює, що наразі поліція не має підстав перевіряти документи у скриночників. Можете всі відкрити закон про національну поліцію. В цьому випадку вкрай сумнівним є наявність підстави поліції перевіряти документи в цих осіб. Найбільший вплив на свідомість людини можна зробити саме в громадському транспорті. Ви не маєте часу, аби ознайомитись із всіма даними. Тому аферисти й обирають такий спосіб наживи. Рівняни ж не перевіряють документи і кладуть гроші у скриньку, та є і ті, хто більш уважніший. Суто жалості, не перевіряла, чесно. Я старалась на скринці побачити на діагноз, якісь початки на діагноз. Ні, через те, що я не впевнена, що вони дійдуть до тих людей, для яких вони їх збирають. Я більш ніж впевнена, що вони для них потрібні на особисті якісь потреби. Майже 1 мільйон гривень рівняни щороку жертвують різним людям зі скриньками. І не завжди ці кошти потрапляють за призначенням. Тому приділіть свою увагу та ретельніше перевірте документи. До слова, достовірною інформація є тоді, коли на скринці розміщені фото та печатка, що засвідчує діагноз. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, Віктор Терещук. Випуск новин.